Дніпропетровському апеляційному господарському суді шукали вибухівку. Діяльність установи та рух на частині центрального проспекту були заблоковані кілька годин. Встигнути до 25 березня стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Замість бензину – дрова. Криворізький винахідник перевів на деревину свій УАЗик. В ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас у студії Юлія Ільницька з підсумками вівторка, 5 лютого. У Дніпропетровському апеляційному господарському суді шукали вибухівку. Повідомлення про замінування установи надійшло в поліцію близько 14 години. На місце виїхала слідчо-оперативна група та кінологи. З будівлі евакуювали близько 30 людей – співробітників суду та відвідувачів. Приміщення перевіряли близько години. Вибухонебезпечних речовин не знайшли. Поки тривала перевірка, рух транспорту центральним проспектом в районі вулиці Короленка був зупинений. Це спричинило величезні затори у центрі міста. За вказаним фактом буде відкрите кримінальне провадження. Санкція статті, яка буде відкрита, передбачає позбавлення волі на строк до 6 років. Пікет за перейменування області провели сьогодні національно орієнтовані активісти Дніпропетровщини під будівлею адміністрації президента України. Пікетувальники вигукували «Січеславська, так, Україна понад усе». Оратори заявили, що 90% патріотів за гідну історичну назву, якою вважають саме Січеславську. Нагадаємо, що раніше Петро Порошенко зареєстрував альтернативний законопроект про перейменування Дніпропетровської області на Дніпровську. Україна понад І чому ми саме проти того, щоб називалася ця наша область Дніпровська? Тому що річка Дніпро тече в Росії. Це країна-окупант, це країна наш ворог. Річка Дніпро тече в Білорусі, яка є союзником нашого ворога, яка нас не підтримує в нашій боротьбі. І тому називати нашу територію, це саме територія, яка її історична назва – Низ або Великий Луг – це територія війська Запорозького Низового. Це територія, на якому зродилося козацтво і на якій воно досі живе. Так от ця назва – Січеславська. Перша смерть від кору в області цього року. 46-річна мешканка Кривого Рогу померла від ускладнення пневмонії, яку викликала смертельна небезпечна інфекційна хвороба. Жінка захворіла на кір ще 21 січня. За тиждень її госпіталізували до відділення інтенсивної терапії інфекційної лікарні. Проте врятувати пацієнтку не вдалося. Невірна технологія укладання та вичерпаний строк експлуатації стали причинами жахливого стану асфальтованого покриття навіть на центральних вулицях міста. Про це заявив заступник голови міськради Дніпра Михайло Лисенко, відповідаючи на численні скарги городян щодо стану міських шляхів. Боротися з проблемою заступник мера пообіцяв тимчасовим методом ямковим ремонтом. Лише потім, з настанням кращих погодних умов, комунальники візьмуться за капітальний ремонт. Список вулиць, які цього потребують, наступного тижня затвердить профільна комісія. Терміново полагодять ділянки на Кайдацькому та Новому мості, а також біля заводу ДЗМО. В настоящий момент мы выполняем ямочный ремонт холодным асфальтом. Завтра временно, как временную меру, будем использовать горячий асфальт на каких-то определенных участках. С одной стороны, ямочный ремонт в такую погоду нежелательно, как я уже несколько раз сегодня сказал, выполнять. Но с другой стороны, оставлять открытыми ямы для того, чтобы туда влетали туда транспортные средства и повреждались какие-то определенные элементы автомобиля, я тоже считаю, из двух зол я выбираю меньше. Обережно шахраї. За минулий рік поліція зафіксувала 1700 викликів щодо спроб шахрайства, причому 15% постраждалих літні люди. Вони ж стали жертвами більшості крадіжок. Такою статистикою поділилися у міському управлінні поліції. Тож правоохоронці закликають бути обачними та не надавати інформацію про свої особисті дані невідомим особам. Також не довіряти тривожним дзвінкам. Шахраї користуються довірливістю стареньких та видурюють кошти нібито на порятунок близького родича, який потрапив у халепу. При цьому зловмисники представляються працівниками державних служб
чи поліції. Так само досить часто шахраї представляються соціальними працівниками, приходять до людей, які не мають поряд близьких, говорять, що вони їм допоможуть, принесуть їм продукти, просять їм надати відповідну суму коштів і зникають. Завжди в першу чергу необхідно звернутися на лінію 102, повідомляти для того, щоб в першу чергу подбати про свою власну безпеку і попередити можливість вчинення таких шахрайських дій по відношенню до інших осіб. Стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Вона триватиме до 25 березня. Цьогоріч ЗНО складатимуть учні 11 класів, а також студенти закладів вищої та професійної освіти. Загалом тестування відбуватимуться з 11 предметів. В Дніпропетровському регіональному центрі оцінювання якості освіти очікують, що участь у тестуванні візьмуть близько 30 тисяч учасників. Для реєстрації необхідно сформувати комплект документів та подати його особі, відповідальній за реєстрацію в закладі освіти, в якому вони навчаються. Але це ще не процес завершення реєстрації. Це наміри бути зареєстрованим. Процес реєстрації завершується, коли регіональний центр верифікує ці дані і виготовляє сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Черговий тіньовий конвертаційний центр викрили на Дніпропетровщині. Його учасники надсилали на рахунки компаній безготівку за нібито придбані товари, будівельні матеріали, продукти чи побутову техніку. Далі кошти знімались з рахунків в банках та повертались замовникам із додатковим відсотком. За два роки роботи фальсифікатори відмили 120 мільйонів гривень. Було вилучено неймовірну кількість печаток у кількості понад 160 штук. Також на розрахункових рахунках підприємств з ознаками ефективності в банківських установах було заблоковано грошових коштів на суму понад 6 мільйонів гривень. В Амур-Нижньодніпровському районі палала горілка. Склад алкогольної продукції зайнявся близько 7 ранку. Вогонь винищив піддони і тару на площі понад 10 квадратних метрів і перекинувся на дах. 18 рятувальників гасили пожежу понад годину. Постраждалих немає. В 7 годин 14 хвилин на пульт служби порятунку надійшло повідомлення про загорання в складському приміщенні по вулиці Тернова-1. До місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи для її ліквідації. Після проведеної розвідки додатково керівником гасіння пожежі було визвано ще два пожежно-рятувальних розрахунки. Всього на місці пожежі працювало 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 32 чоловіки особового складу. Гуманітарна допомога для надзвичайників. Пожежники з Канади вже вдруге передає амуніцію для українських рятувальників. Коли та що отримають вогнеборці, дізнавалась Вероніка Орлова. Жилети, шоломи і захисні рукавиці. Після візиту до України пожежник із Канади був вражений нестачею елементарних елементів амуніції у українських колег. Повернувшись на батьківщину, він започаткував проект «Допомога пожежникам України». Суть в тому, що ми збираємо обладнання від бізнес-спільнот і передаємо його вогнеборцям з України. Проект розвивається, і зараз нас підтримують різні пожежні об'єднання, декілька державних організацій. Передавати гуманітарку організація почала 2 роки тому. Тоді наші вогнеборці отримали 7,5 тонн екіпірування. Складається допомога переважно з елементів індивідуального захисту. Те, що може бути використаним в Україні згідно з нашими стандартами. Якщо бойовий одяг, то він по ГОСТу він однаковий скрізь. Якщо по обладнанню, це пожежні рукава, які трішки відрізняються від ГОСТа України, а саме це гайки з'єднувальні. А інше обладнання, електростанції, там компресора, воно таке, як і скрізь. Наразі Кевін вже поспілкувався з надзвичайниками із Одеси, Миколаївщини і Дніпропетровщини, аби виявити, що ще необхідно вогнеборцям. Завтра, каже, поїде до Полтавщини і далі до столиці. Гуманітарну допомогу українські рятувальники, запевняє Кевін, отримують вже у вересні. Вронька Орлова, Сергій Файзулін. У фокусі.
Поліцейські офіцери громад вийдуть на роботу з 1 травня. Вони будуть працювати у селах та селищах Дніпропетровщини та виконувати функцію дільничого. Проте відповідатимуть лише за один конкретний населений пункт. Нових офіцерів забезпечать транспортом, постійним робочим місцем та планшетом. Це пілотний проєкт, його запровадили у листопаді минулого року. І наразі поліцейські проходять вже другий етап відбору. До нього потрапили 77 кандидатів із 97. Ті, кого обере комісія, цього разу протягом 2,5 місяців проходитимуть спеціальний підготовчий курс. Ми оцінюємо 4 основні критерії. Це комунікативність, здатність вирішувати проблеми громади, відповідальність, самостійність. Після кожного кандидата ми проводимо обговорювання, враховується думка громади, обов'язково, чи знають вони цього кандидата, чи не знають, чи може мешкає кандидат на території, на яку він бажає йти служити, чи ні. І в совокупності цих всіх аспектів приймається рішення. Як вберегти себе від інтернет-знайомства з маніяком чи шантажу, розповіли дніпровським школярам. Сьогодні Всесвітній день безпечного інтернету. Офіцери поліції розповіли підліткам, яку інформацію не варто тримати на своїх гаджетах та викладати у соцмережі, аби користування сучасними технологіями були безпечними. Анжеліка Новицька продовжить. Фото та спілкування у соцмережі для десятикласниці Таїсії – справа звична. Як і залицяння невідомих. Проте запит у друзів від незнайомця, твердить школярка, ніколи не приймає. Якщо я бачу, що ця людина дійсно якась цікава або знайома з моїми друзями, з моїми рідними, то я можу до нього додатися, а так – ні. Проте так, каже інспектор, який вчить дітей безпеці у інтернеті, вчиняють не усі. Багато підлітків вивалюють у соцмережі особисті фото, домашню адресу, зав'язують спілкування з незнайомцями, чим наражають себе на шантаж та психологічне насилля. Вони їх провокують на отримання фотографій, фотокарток інтимного змісту. І потім з метою збагачення вони погрожують їм публікацію цих в соціальних мережах. Зарадити цьому, кажуть у поліції, можна обачністю не тільки дітей, але й їхніх батьків. Останні мають пильно стежити за кожним кроком дитини в інтернеті. Батьки мають перевіряти, якими ресурсами користується дитина, в яких соціальних мережах вона перебуває, коло друзів, з якими вона спілкується. Безвідповідальне користування соцмережами та інтернетом загрожує не тільки психіці, але й гаманцю. Щодня до поліції надходять десятки звернень щодо крадіжок коштів з інтернет-рахунків та платіжних карток. Вони часто розповсюджують свої дані в виді скан-копії своїх документів – паспорт, водійське удостовірення, якісь інші документи. И в последнее время очень часто обращаются в дальнейшем. Граждане обращаются, приходят к нам в полицию с заявлением о том, что на их имя якобы оформлен там кредит. Відтак, резюмують правоохоронці, правила безпечного інтернету дуже прості. Ретельно фільтрувати усю інформацію, яка потрапляє у мережу, не передавати персональні дані чи фото незнайомцям та користуватися перевіреними сайтами. Анжеліка Новицька, Володимир Позняк. У фокусі. Бетонна плита впала на людей, є загиблий. Надзвичайна подія сталася в Апостоловому. Батько з сином розбирали конструкцію давно покинутого приміщення, через що й стався обвал. Батько загинув, його 26-річний син, госпіталізований до лікарні. А у Дніпрі на перетині вулиць Святослава Хороброго і Воскресенської зіштовхнулись БМВ 5 серії на євро-номерах та «Опель Астра». Аварія сталася близько півдня. За словами працівників поліції, водій БМВ на перехресті не переконався, що рух можна продовжувати, та поїхав на червоне світло. У цей час «Опель» повертав з вулиці Хороброго. Винному у ДТП загрожує штраф, можливо, позбавлення водійського посвідчення. По итогу, то есть, ну, как бы остановились, водители выскочили, говорят, они двигались на зеленый. Ко мне подошли свидетели, говорят, то есть, мы стояли за тобой, то есть, мы видели, что как бы он нарушил, то есть, это беспредел. Тут чуть-чуть драки не было, да. Потерпевших нету, водитель БМВ свою вину признает. На него будет оформлен протокол за административное правонарушение за статью 124 Кодекса Украины про адмінправонарушення. Гілки, дрова та навіть листя селяни цим топлять печі, а криворізький винахідник – свою автівку. З бензинового на дров'яний чоловік переробив двигун 40-річного УАЗика. Дивотехніки бачила Юлія Віжан.
Юрій заправляє машину. Повний бак. Далі пічку на колесах треба розтопити. Знадобляться фітіль, змочений у газі, сирники та пилосос, аби утворити тягу в діжці. Всередині діжки повільно горить деревина, перетворюючись на вугілля. Їдкий дим, який при цьому утворюється – горюча суміш чадного газу і водню. Після фільтрів це вже готове пальне. Ідея газогенератору, каже пан Юрій, не нова. Проте він її вдосконалив. Смисл в тому, що я ж говорю, що газ такого типу, він дуже велике кількість смол в ньому. І вони якби гробять двигатель. От цей газогенератор, він, тобто, у нього присутствує сажа, да, я фільтрую сажу, але смол нету. Тобто, фактично йде чистий газ, який не сказується пагубно на роботі двигателя внутрішнього згорання. Минуло кілька хвилин. Пічка протопилася, можна заводити. То в ліс, то по дрова, то у інших справах. Винахідник їздить виключно на власній модифікованій автівці. Раніше вона споживала 20 літрів бензину на 100 кілометрів. Тепер Юрій на пробіг не дивиться. Одного цеберка дров вистачає на 30 кілометрів. Сировину сам збирає, сушить, адже вологі дрова не підходять. А головне, каже, вони безкоштовні й просто під ногами. Харчами автівка не перебирає. Древесні чурки можуть бути любі. Дуб, кльон, у мене вяз, тобто це те, що я їздив, сосна. Ну, особої різниці нету. Ну, на дубі, може, можливо, немножко краще по відчуттям. Односельці дивуються, такого раніше не бачили. Хороша ідея, звісно. Я за, чесно кажучи, дров кинув та й поїхав. Що треба, привез, що треба, зробив. І не треба гроші переплачувати на бензин. Зупинятися на УАЗику винахідник не збирається. Планує придбати ще й пікап і також переобладнати. Юлія Віжан, Сергій Файзулін у фокусі. Дніпровський дзюдоїст виборов срібло на континентальному Кубку Європи. Геворг Хачатрян став другим у складі збірної України на відкритому турнірі серед чоловіків, який проходив у Португалії. У цих міжнародних змаганнях боролись близько 200 дзюдоїстів з 34 країн. Студентська спартакіада серед учнів навчальних закладів 2 та 3 рівня акредитації триває у Дніпрі. Студенти змагаються у 14 видах спорту. За підсумковими результатами будуть сформовані 3 кращі команди для участі в обласних етапах. Сьогодні проводиться перша група, це учебні заведення, в яких навчається більше 500 студентів. І завтра буде друга група, це коледжі, в яких навчається до 500 студентів. Йде зачет по 10 кращим видам і визначається победитель студентської спартакіади міста. Минулорічна переможниця цього етапу серед дівчат Анастасія у командному заліку не змогла посісти першу сходинку через програш свого партнера. У цьому році її тандем спробує реабілітуватись. Я почала грати ще зі школи. Я грала, мабуть, з 8 класу. Школа була спортивною. Я ходжу на тренування, я граю, я увлікаюся цим, але в більшій степені, да, мабуть, просто хобі. Наприклад, якщо там стрес якийсь або ще щось, просто йдеш в зал, граєш і успокаюєшся. На цьому турнірі зібрались 22 команди, а змагання триватимуть 2 дні. Нікіта Дрюченко, Володимир Позняк у фокусі. Павлоградський тренер з кікбоксингу Володимир Єрьомін увійшов до десятки кращих тренерів України. Він став одним із найбільш успішних наставників за версією Федерації кікбоксингу України ВАКО. На юніорській світовій першості його вихованці зібрали повний комплект нагород. Володимир Єрьомін – тренер вищої категорії та має 14 років тренерського стажу. І про погоду. 6 лютого очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по місту вночі від мінус 1 до мінус 3, в день 3-5 градусів тепла. В області вночі мінус 3, в день плюс 3. На цьому випуск завершено. А якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які ви бачите на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Юлія Ільницька. На все добре.